Доброго дня, друзі, раді вас вітати на сьогоднішньому обговоренні у голосі «Бізнес-Вір». Виходить, певно, ми читаємо передачу саме «Вакцинано» і передачу «Дарми». Доволі швидко на власну половину поля. Одразу закидання ударою. Вище поля. Зміщиться удар. Удача не проходить. Удар. Дубінський. Просто покер. Покер. Сценарій в тому, що вони здобувають сьогодні три залікові пункти. Удар! Зараз Путі! Путі Ролекс відзначається 6. Дубль у виконанні другого.
третій удар! Не забивай! Передача Кучер! Іран Кучер на майдані. Суперника Кучер! Передача! Кучер! Ще один удар! Передача на Кучера!